Вас вітає погода на Сімоні. Дізнаємось про температуру за вікном 17 липня у суботу. На заході України в Закарпатті ранкові хмари не протримаються довго. У другій половині дня буде панувати ясна погода. Без опадів плюс 31. У північних областях плюс 33, ранок буде безхмарним і до кінця дня небо буде залишатися ясним, без опадів. У південних областях плюс 34, ясна погода буде спостерігатися протягом усього дня, без опадів. Температура води у Чорному морі плюс 25, в Азовському плюс 26 градусів. У східних областях плюс 33, днем на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися, без опадів. У центральних областях плюс 33, погода буде ясною, тільки ввечері на небі з'являться хмари, без опадів. 17 липня у Києві з самого ранку погода буде ясною, але до вечора небо покриється хмарами, без опадів. 17 липня вранці у Харкові небо буде ясним, таким воно і залишиться протягом усього дня, без опадів. Плюс 21 вночі до 31 градусів у день, вітер північний 3 метри на секунду. У Харківській області на небі в цей день не буде ані хмаринки, без опадів, від 20 вночі до 32 градусів у день. 17 липня за минулих часів дивились, чи немає жовтого листя на деревах. Якщо є, то осінь рано настане. Наші пращури в цей день спостерігали, як грає місяць. Якщо його видно при сході, то буде хороший врожай. За місячним календарем сьогодні день активного відпочинку, день здобуття внутрішньої свободи, розкутості. Влаштовані сьогодні вечірки матимуть успіх. Погода на Сімоні бажає гарних прогнозів, здоров'я та злагоди в родинах.